Сьогодні така робота у мене на фрезерному і на токарному. Фрезерується така втулка. Втулка для самосвала. Роблять самосвал і веко. Отакі шари треба поточити. Це я вже переточував цей шар, тому що ізначально їм наточили шарів таких. Як видно, шар яйцем. І в цю втулку він не влазить. Ось, якщо такою обставляти, то він не стає так, як цей. Ось. Зараз покажу. Все. Далі він не провертається, тому що втулка яйце. Зараз переточую ці шари і фрезерую отак втулки. Це буде самосвал на три сторони роблять із івеко. Отак ось. Зараз покажу, як вона зараз всередині. Це мені треба все діло поснімати, щоб було воно на шар похоже. Що таку переробляю трошки. Всередину вставляється така сфера, теж туди вкидається. Зверху вставляється. Буде там. Коротше, такий буде принцип його перевертання цього. Так, що там у мене? 12 сантиметрів пройти. Там хай фрезерує. Зараз включаю токарний. І буду робити сферу. На двох станках. Там я собі отметки маркером поставив на шкалі. Десь треба дойти. От цей до цей. Обороти 160 і подача 13. Так потихеньку вибирає. Зараз доходжу, потім розбиваю в дві сторони, тому що мені треба 55, а фреза в мене 26. Тоді ще в дві сторони розбиваю їх, щоб було 55. Доходить до метки. Повертаєш назад. І додаю цю сторону, розбиваю. Тепер по 14 мм на сторони розбиваю. Раз, два, чотири. Отак, опа. Фіксую. Поїхали.
зайде фрезер. Доточивать шар. Что мы сейчас будем доточивать его? Одну сторону разбил, сейчас другую разбиваю его. Так получается. Ну, шар почти готовый, цей уже. Чему все?